студії Мар'яна Басалига. Вітаю. Другий міжнародний фестиваль фентезі «Брема» стартував в Івано-Франківську. Відкриття фестивалю та літературного конкурсу провели вчора у кінотеатрі «Люм'єр» за участі організаторів, українських письменників та акторів. Серед них драматург Павло Ар'є. Він розповів, що проведення такого конкурсу – це хороша платформа для розвитку літератури у жанрі фентезі. Будь-який літературний жанр є дуже важливим в цілому для літератури. І те, що це розвивається в Україні, і це, ну, розумієте, в радянські часи це було якби така півзаборонена тема. Тобто вона існувала на рівні Москви, там от московським там можна було автором писати, а в Україні на рівні української мови це було досить такі, така, ну, такі півмертве життя в літературі. Те, що зараз це відроджується, і те, що саме це знаходить свою нішу в Івано-Франківську, так, та тих міст, де, розумієте, специфіка такого міста, як Івано-Франківськ, тут нічого не відбувається непоміченим, тут нічого не відбувається без якогось потім результату. І це дуже важливо, те, що це відбувається саме тут. Всеукраїнський конкурс оповідань у жанрі фентезі у рамках фестивалю проводять вже вдруге. Протягом 3 місяців конкурсанти надсилали свої роботи. Журі вже визначили переможців. Їх буде 3. Церемонія нагородження відбудеться 7 жовтня у драмтеатрі. Громадські обговорення щодо зміни тарифу на опалення для споживачів теплокомуненерго відбудуться сьогодні в Івано-Франківську. Початок о 15-й в приміщенні компанії. До слова, Станіславська теплоенергетична компанія вже підвищила тарифи. Вартість тепла для населення зросла на 18%, а для юридичних осіб і бюджетних закладів – на 30%. Нагадаю, протягом 3 років усіх абонентів СТЕКу підключать до комунальних котелень. Відповідний меморандум сторони підписали 5 вересня. До повного перепідключення компанія надалі надаватиме послуги своїм абонентам. Двадцять другий літературний конкурс «З точку зору осені» стартував на Прикарпатті. Проводиться він у номінаціях «Проза та поезія». Роботи прийматимуть до 31 жовтня. Про умови конкурсу розповів керівник проекту, голова громадської організації «Громадський інститут аналітики» Віталій Перевізник. Автор можна дістати один прозовий твір або один поетичний, у кожну з номінацій. Ну, або один автор може надіслати 2 твори, один прозовий, а інший, тому що так легше працювати журі. Нагородження теж традиційно плануємо зробити 9 листопада, в День української писемності і мови. Серед наших переможців дуже відомі люди краю і країни, що дуже приємно. І Катерина Бабкіна, і Ганна Черненко, тоді з Луганська, тепер вона в Харкові працює, і Сергій Борис. У заключному матчі 11-го туру першої ліги Волинь мінімально переграла Франківське Прикарпаття. Матч відбувся вчора у Луцьку, гра завершилась рахунком 1-0. Вирішальною у матчі стала пенальті, що мала місце у штрафному франківців на 67-й хвилині. В наступному турі Прикарпаття зіграє вдома проти команди Сум. Матч запланований на 7 жовтня. Наразі наша команда посідає 9-ту сходинку турнірної таблиці. Це поки всі новини. У студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин у прямому ефірі дивіться о 8:30. На все добре.